Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні в нас завдання охота на пантер. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти. Нам потрібно набити 10 молодих пантер. Друзі, ось тут сіра зона, де показує на карті, де нам потрібно їх набивати. Значить, біжимо в той напрямок і будемо там набивати. Хотів вас попросити, поставили, щоб ви лайк під відео, також підписалися на канал. Якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде, друзі, в описі під відео. Так що зараз я покажу, де ці пантери. Ми тут близько, біля них знаходимося недалеко. Так, от є молода перша пантера. Ось таких нам треба набити 10 штук. Після цього нам треба повернутися до NPC і здатися питання. Так що набиваємо поки цих 10 пантер. Друзі, після того, як ми набили цих 10 одиниць молодих пантер, нам потрібно повернутися до NPC, в якого ми брали. Біжимо до того NPC. Він тут недалеко. Ну, завдання не важке. Нам що треба було зробити? Нам ми взяли завдання. Після цього нас відправили набити цих пантер. Ми набили. Тепер повертаємося з результатами до NPC. Так, прибігли до NPC, якого брали завдання. Я могу помочь? Нажимаємо кнопку просто завершити, все. Після цього буде по слідам пантери. Це вже в наступному відео для проходити це завдання. Друзі, ще раз поставте лайк. Всім вдячний, всім гарного настрою за перегляд цього відео. Всім пока.